Доброго дня, шановні білоцерківці, дорогі батьки та діти! Мене звати Вікторія Сімакова і я директор курсів англійської мови The English Studio. Сьогодні я розповім вам про проект, який ми вже восьме проводимо в Білій Церкві. Це міжнародний англомовний табір ESSE. Ціль нашого табору – навчити дітей розмовляти англійською мовою, подолати мовний бар'єр, навчити їх лідерським якостям та навчити проявляти себе. Табір розрахований на дітей від 6 до 16 років. Під час табору діти навчаться працювати в команді. Вони отримують знання з проєктного менеджменту, навчаться самостійно реалізувати та організовувати різні проєкти. Також вони отримують знання з медіаграмотності, навчаться критично мислити, а також аналізувати інформацію з медіаресурсів. Повністю вся програма проводиться англійською мовою. Для цього ми запросили іноземних волонтерів із Сполучених Штатів Америки, для того, щоб вони вчили наших дітей розмовляти англійською мовою. Вони будуть проводити заняття з дітьми з вивчення та закріплення нових слів, а також проводити заняття з розмовної англійської мови, навчати їх вести дискусії та обговорення. Крім навчальної частини табору, діти також матимуть змогу весело і класно проводити час. А саме, ми організовуємо для них квести, костюмовані дні, походи в кінотеатр, лазертаг, роледром, джунглі-парк та багато іншого. Також щотижня діти будуть готувати разом з хореографом та разом з їхнім вожатим, будуть готувати концертні номери, а потім щотижня показувати їх в таборі, а в кінці всієї зміни буде організований великий концерт для всіх батьків та друзів і взагалі всіх бажаючих. Всі діти табору поділені на команди за віком та за рівнем знань. Тому не хвилюйтесь через рівень знань англійської мови. Що ж входить в суму оплати за табір? По-перше, це повністю вся програма з додатковими розвагами, походами в кінотеатр, роледром і так далі. Кожна дитина отримує футболку з емблемою табору та бандан. В оплату входять заняття з іноземцями, а також всі подарунки та заохочувальні призи, які діти будуть отримувати під час табору. Для того, щоб подивитись, як проходили табори попередні роки, ви можете перейти за посиланням, яке ми залишимо в описі до цього відео, та подивитись, як проходив табір. Для того, щоб зареєструватись на табір, вам потрібно прийти до нас в офіс за адресою вулиця Гординського, по-новому Героїв Небесної Сотні 2, офіс 204, заповнити анкету та внести передплату. Тоді ви впевнені, що ви забронювали місце на таборі. Якщо у вас є будь-які запитання з приводу роботи та організації табору, будь ласка, телефонуйте за номером 097-649-3339. Адміністратор буде радий відповісти на всі ваші запитання з 11 до 7 години вечора з понеділка по п'ятницю. У ваших дітей є можливість не просто провести веселий час цим літом, а також отримати користь та навчитись говорити англійською мовою. Тому чекаємо на вас, приходьте та реєструйтесь. Але пам'ятайте, що реєстрація на табір закінчується 14 травня.